Нам терпець урвався в зв'язку з тим, що дорога не є злагоджена, доведена до краю. Люди не можуть стільки терпіти, тому що ні проїхати, ні пройти, ні в школу, ні в садок, ні на роботу неможливо в нашому місті. Центральна дорога через самий центр міста проходить, і вона, по-моєму, ніде такої дороги вже немає, як у нашому місті. Тут є 1,5 кілометра, і люди, і машини їдуть півгодини. Це в середньому я пішком йду і машину обганяю. І порухи постійно в місті, безпорядок. І людям просто терпець урвався. Нам обіцяють з квітня місяця. Буде, то тендер буде, то гроші будуть, то інше, то третє, то десяте. Ну і вже сказали, що з вересня місяця мають розпочати роботу. Вже нам сказали з Укртодора, ні, чи звідки? Обласне керівництво управління. Управління автомобільних доріг. Сказали, що вже все, з вересня місяця, вже в соні нам яке число, десяте. Скільки ще чекати? Ще 10 днів, а там уже йдуть холода, йде болото, йде дощ, йде сніг. І тому ми хотіли почути від владних структур, хто нам може обіцяти, коли і хто буде робити. Віднайшлося вже тендерний виконавець, вже хто це буде виконувати. Всі документи вже зроблені. Одна маленька затримка, коштів наявності немає. Кошти де? Підписані в Києві. Прийшли в Чернівці? Не прийшли. А коли будуть? Не знаю, може до Нового року, може у жовтні, може у вересні. Ну це ж не відповідь. Ну, ми зійшлися на тому, що нам, як його фамілія, Владиславович? Так, Ігор Вячеславович, да. Начальник управління служби автомобілів. Ігор Владиславович вже нам пообіцяв, що каже, я вам даю слово, що завтра розпочнуться роботи. Підрядчик підтвердив, що він дійсно розпочинає роботи, щоб було 60. Починаються роботи і ці буде робити днів 10. Якщо поступить хоч частина коштів до нього, він буде продовжувати. А не поступить коштів взагалі, то він припиняє роботу. Ну і ми тоді знову цю суму акцію будемо проводити. Але вже не таку, як це. Ми будемо кликати людей з Києва. І то буде, звичайно, не 2-3 години, не 5, як ми тут сидимо, а це буде вже, звичайно, доба, півдоби, 3 доби, як вже вийде. Ну ми це мусимо добити цього року. От така ситуація критична, я рахую. Кажуть, що нема, що таке 500 тисяч третину грошей. Ну не вже така велика область, як наша, або Україна, не може знайти 500 тисяч, закрити цим людям, усім, не тільки ротик, так би мовити, а й можливість, щоб, подивіться, що робиться, які машини їдуть. Машина, дорога стара, йдуть зараз ці великі, возять з Іспанського гравійно-кар'єра, 60-70 тонн, може ця дорога витримати? Не може. І я питаю сьогодні, а як ви зробите дорогу, хай за 2 місяці, чи скільки? Далі ці машини будуть їхати, так. А на скільки розрахована дорога? На 20 тонн. Скажіть, що буде через півроку з цими дорогами? То саме буде. Ну це державний підхід до вирішення цього питання. Звичайно, що не державний. І тому громада не стрималася і мусили. Це спонтанно було, це ніхто нікого за руку не брав і не виводив. Мені чим наболіло, та я живу по центральній дорозі. Порохів на палець за день насідає. Якби чоловік не поливав дорогу, то я не знаю, що би було. Ні дихати нема чим, ні ті фрукти, що ростять, то це просто рослини жовтіють, засихають. Та що тут говорити? А завтра вони збираються бордюри висмикувати. Вже і тротуарів не буде. І поки грошей не поступлять, ніхто далі нічого не буде робити. Висмикати, да, вони висмикають. Це можна робити. І все. І ми сидимо от такого, ми не знаємо, що нас чекає і що буде, і чи ми ще дочекаємо тої дороги. Ну ми, чесно кажучи, не дуже віримо. Чи вірите ви в те, що дійсно? Вірю. Ви знаєте, як вам сказати, у мене на 50% є віра. Бо вже на все дивишся, люди слово не дотримують. Я розумію, що все впирається в кошти. Віть, от загвоздка там. Дадуть кошти, той підрядчик, звичайно, буде робити. Ну хто би не робив, не заробляв би. Але якщо обіцянки не будуть витримані, ви вийдете ще раз? Обов'язково. А як же? І не раз, якщо треба. Вийдемо. Це вийшло стільки народу, я думаю, що більше ще вийдуть. Тому що сьогодні перекрили не тільки тут, у Вашківцях перекрили у 4 місцях. А ще де? Біля бані, біля школи, біля гімназії. Різні дороги. Да, щоб... Розблокували. Справа в тому, що я раніше жив у Долішному куті, ну там у нас дорога була така, ну ґрунтова така. Зараз 30 років я вже живу біля цієї, прямо біля самої дороги, тут у центрі міста. В такому стані дороги я ще не бачу. За 30 років, скільки я тут живу, і за цей рік я чув, тут були люди, ну, авторитетні, вилилася така інформація, що за цей рік, за 2014 рік, ні одної лопати асфальту у цю дорогу було не укладено. Ви розумієте, це просто мізер, це смішно, тому що 1,5 кілометра цієї дороги, і знайти кошти, я думаю,
думаю, що це владна структура, яка оперує цими даними і цими фінансами, я думаю, що вони можуть знайти ці гроші, не можуть самі, нехай виходять на Кабмін, на Базарва, ну не знаю куди, на відповідні служби, які можуть забезпечити кошторис і оплатити, і дати підрядчикам заробити, і щоб вони відповідно зробили цю дорогу. Але тут ще, як то кажуть, забіжемо трошечки вперед, ну, допустимо, вже зробили цю дорогу, так? Я не знаю сам механізм цієї по технології, як цю дорогу треба робити, але колектор по відводу дощової і снігової талої води, це треба конче зробити, тому що якби цю дорогу якісно не зробили, відводу якщо не буде, то рік-два пройде і буде це. І ще одне, якщо ці великовагові автомобілі, які у нас є тут українсько-французький проєкт, кар'єр ЄСПАСІ тут у нас є на Майдані, значить вони возять дуже велику вагову техніку, пісок, гравій, щебінь, що там треба. Якщо така дорога буде зроблена, і навіть якщо буде колекторна система зроблена, то вони за місяць-два, якщо категорія дороги, вона ж не відповідає, аби тут як вже ремонтували, категорія дороги не відповідає по перевозу таких великовагових вантажів, і тому це треба якось погодити чи з Державтоінспекцією, чи виходити на інші інстанції, щоб якось зробити об'їзні дороги, щоб не було це, як то кажуть, центром міста. Взагалі, як скажу, що дороги в Вашкицях – це дуже болюче питання, тому що сьогодні критична ситуація, бо практично з кожної сторони в нас погані дороги. І цьогоріч, як ніколи, ще, на жаль, лише тільки в'їзд з сторони Чортори і Вашкиці відремонтовані, все остальне не відремонтовано. Але у нас, чому така сталася ситуація, тому що центральна дорога, вона досить велика, довга і потребує не ямкового ремонту, а капітального ремонту. А це процедура оформлення документів, ну, будемо, скажімо, досить велика процедура. На сьогоднішній день процедура вже виконана, вже є виконавець робіт, це ШБУ-60. Підрядник, який має приступити і буде приступати до роботи тільки по тендеру, там є зобов'язання для того, щоб перерахувати 30% від вартості робіт. Але, як на мене, сьогодні люди все-таки, я думаю, що вони вийшли на дорогу, бо вони бачать, що де перекрили, там ремонтують дороги, напевно, того й вийшли. Хоча люди вже досить давно на таку акцію хотіли виходити, але ми, будемо говорити, мали з ними розмову і говорили, що все в процесі, все робиться. На сьогодні перекрили дорогу. Я думаю, що ми дійшли до досить нормального, будемо говорити, логічного, будемо говорити, завершення цієї акції, тому що все практично закінчено, всі процедури, підрядник готовий сьогодні виконувати роботи. Ну, ви розумієте, сьогодні ми не можемо засуджувати, ми як влада, ми сьогодні повинні дійсно, нам краще, щоб було спокійно і добре, але сьогодні ми можемо і зрозуміти людей, тим більше ми сьогодні вибранці голови від людей, можемо зрозуміти людей, якщо сьогодні з кожного літра бензини, а ви знаєте, скільки сьогодні бензини продається, з кожного літра бензини йдуть кошти на те, щоб ремонтувалася дорога, то я сьогодні солідарний з ними і сьогодні дійсно треба піднімати це питання, щоб ті кошти якось централізовано і робилися дані дороги. Бо просто неможливо. У нас кілометр дороги такої, що, ну, будемо говорити, машини ціпляють, будемо говорити, дніщем. Критичний стан. Дана ділянка, друзі, є в переліку об'єктів, які будуть виконані в цьому році. Під цю ділянку дороги є фінансування, відповідно є проєктна документація, проведені тендери, визначений підрядник. Підрядник готовий розпочати роботи для того, щоб ефективно, скажімо, і швидко закінчити роботу на цьому об'єкті, підрядник просить виділення авансу. Відповідні звернення і ми зробили, просимо допомогти нам в вирішенні питання авансу. Я думаю, що це питання ми постараємося найближчим часом вирішити і дорога буде зроблена. Значить, ми плануємо до кінця жовтня дорогу відремонтувати.
Я не знаю.